Шановні уманчани, хочу доповісти про процес призначення субсидій у нашому місті. Як відомо, з 1 травня уряд прийняв дуже суттєві і не на користь людям зміни до положення про порядок призначення житлових субсидій. Змінами, які внесені із 1 травня, дуже по багатьох питаннях, будемо казати, урізано право людей на одержання житлових субсидій. І сьогодні наше завдання, одне з основних, і за дорученням міського голови, і наше особисто, як кожної людини, допомогти тим людям, яких є хоч найменша можливість отримати субсидію, в тому числі на літній період, допомогти, підказати, які шляхи виходу із тої ситуації, що сьогодні є. Ми розробили графік прийому громадян за місцем проживання. Ми почали приймати в різних куточках і мікрорайонах міста людей, буквально у їхніх населених мікрорайонах. На сьогоднішній день ми прийняли десь близько 6,5 тисяч заяв, і ми маємо надію, що ці люди, сім'ї, будуть мати право на субсидію у літній період. 1,5 тисячі людей, які зверталися, ми проаналізували, що, напевне, не будуть мати право на субсидію. Близько 1,000 громадян написали заяву на перехід на пільгу, тому що на літній період їм вигідніша гарантовано державою пільга. Процес іде. Для того, щоб призначити субсидію, ми повинні отримати програму, запровадити її в життя і ввести ті дані, що стосуються кожного домогосподарства. Відповідно до положення, управління зробило відповідні запити у комунальні служби, в організації, що надають комунальні послуги, у фіскальну службу, а також у інші служби, які повинні видати нам інформацію про доходи, про те, чи перебувала людина за кордоном, чи в неї були якісь покупки, чи є в неї паї, чи є в неї оренда в тої людини, чи є транспортний засіб. Звичайно, сьогодні дуже багато людей не можуть навіть самі знати, що у них у сім'ї відбувається. Оце практика показала, що старенькі люди не знають, хто в них зареєстрований у складі сім'ї, хто виписаний, хто що купляв із членів сім'ї або ж членів домогосподарства. І сьогодні повинні ми чітко людям пояснити, що є член домогосподарства, це ті, що всі зареєстровані і проживають, а є ж і члени сім'ї, які тут зареєстровані, але не проживають. І на них, на жаль, розповсюджуються усі норми нового положення. Тобто, якщо це член сім'ї, а це неповнолітні діти, а це чоловік-дружина, які зобов'язані подати свої доходи до тих доходів, що беруться до уваги при призначенні субсидії саме в цьому домогосподарстві. Дуже багато питань також виникає із того приводу, що тривалий період знаходяться діти за кордоном, які тут же зареєстровані. І це якимось чином може вплинути на призначення субсидій основній сім'ї. Ще жодної людині ми не призначили субсидію, тому що відповіді із фіскальних служб, із тих органів, які ми подали запити, не надійшли. Їм дається право обробити наші запити протягом місяця, і ми чекаємо. І ми так по етапам прийняли 3 тисячі, прийняли ще 3 тисячі і робимо масово запити. Звідти надійде нам інформація, і ми будемо вводити вручну у комп'ютер для того, щоб пішов процес призначення субсидії. На сьогоднішній день ще жодної субсидії не призначено, і людей, звичайно, хвилює питання, як же ж платити за травень, за червень, за липень, тому що ми бачимо, що ті служби також сьогодні, відповідно до змін у положення, також не можуть дати дуже швидко нам відповіді.
і всю інформацію, тому що дуже багато є і там, можливо, помилок, десь кома не так, десь буква не так написано. І ми сьогодні почали працювати трошки по-іншому з людьми, не посилаємо ми виконком завірити, а беремо до себе довідки. А коли ми беремо у себе довідки від квартальних комітетів, також бачимо, що є помилки, що є не так прізвище, не так повністю написано, не така адреса, десь провулок, десь завулок, десь вулиця, десь квартира, десь будинок, а все воно не співпадає із тою базою, що є у фіскальній службі. Цей процес дуже такий трудойомкий російською мовою, але він потрібний. І ми так само працюємо, як і раніше, по талонній системі, щоб людина не могла, не була тривалий період тут у холі управління, не перебувала і не бігала більше нікуди. Вже сюди прийшла, вже всі питання вона повинна вияснити тут. І ми за це дуже переживаємо, щоб люди не сердилися, щоб не думали, що це тут якісь є проблеми, що ми хочемо зменшити кількість одержувачів субсидій. Ні, навпаки, кожен наш клієнт – це наш роботодавець. І коли в минулому році було близько 22 тисяч домогосподарств, хоча штат розрахований на 5 тисяч субсидіантів, то ми сьогодні бачимо, що навіть і на літній період уже близько 7 тисяч з врахуванням сьогоднішнього дня будуть мати право на субсидію. А в опалювальний період ще більша кількість людей. У людей дуже малі доходи. Дуже малі доходи, дуже маленькі пенсії. Наше місто дуже далеко по середній зарплаті, і дуже від цього залежить і розмір пенсії. Не дивлячись на те, що у людей великий трудовий стаж, людина розраховує, що в неї буде велика пенсія. І це є основний дохід. І як людям виживати, це сьогодні усім дуже важко зрозуміти, чому саме так призначаються субсидії. Разом з тим, норми зменшили, разом з тим кількість людей, які мають право на субсидію, зменшена. Враховують членів сім'ї, які і не повинні, на наш погляд, враховуватись. Тому ми підготували низку пропозицій міському голові. Міський голова підписав звернення до Асоціації міст України, до Міністерства соціальної політики, до Мінрегбуду, які є основоположниками змін до положення, з тим, щоб, наприклад, там, де пенсіонери тривалий період проживають самі, а діти їхні вже 20-30 років за кордоном, в тому числі і в Росії, то щоб у таких випадках людям не зараховували тих дітей до складу домогосподарства, щоб їх хоч підтримати у цей тяжкий період. Будемо чекати відповіді. Все, що стосується від вас, ми також очікуємо, може також якісь пропозиції, ті, що можна обґрунтувати. Дуже багато сьогодні питань по тих людях, які на заробітках за кордоном. Положення вимагає абсолютно відразу таких людей не враховувати і не призначати субсидію тим сім'ям, де є члени домогосподарства за кордоном. Це дуже прикро. Також ми очікуємо якихось змін, тому що з настанням опального періоду це дуже вдарить по наших субсидіантів. Наступне, що хвилює сьогодні всіх людей, це також монетизація субсидій. Держава пропонує із 1 січня наступного року провести монетизацію на тому рівні, як робила минулий рік і як цей рік знову продовжує. Це тих людей, у яких зекономлена сума по кіловатах електроенергії і по газу. І так само в межах 150 кВт і 100 кубів газу, де є автономне опалення. Також буде проводитись виплата. І також потрібно знову писати заяву до управління, указати знову ж, хто одержувач і де рахунок у банку, щоб ми могли направити туди кошти, коли надійдуть із державного бюджету. Дуже багато людей незадоволених з тим, що потрібно зараз іти знову в управління, що автоматом не перепризначається субсидія. Я можу на цей рахунок сказати одне. 2 місяці в Умані перебувала Рахункова палата Верховної Ради. Це найвищий контрольний орган, який перевіряє використання, цільове і ефективне використання державних коштів.
а на субсидію – це кошти державного бюджету. Тому кожна копійка ними перевіряється, обліковується і дивиться, як же ж ми тут маємо право надавати такі кошти. Тому їхні положення, їхні кошти, їхнє право ми повинні все витримати до дрібниць для того, щоб людина законно отримала державні виплати. І тому ті питання, що люди сьогодні повинні знову прийти, написати нову заяву і нову декларацію, це вимога часу. Тому що людина, пишучи нову заяву, а затверджено наказом Міністерства соціальної політики, новий наказ і новий бланк заяви і декларації, зобов'язує людей підкреслювати, указувати достовірні дані, бо людина несе відповідальність сама. Навіть на ті запити, що ми посилаємо, не все прийде нам. Тому що людина краще знає, які у неї є проблеми. Після кожного призначеного разу всі субсидії перевіряються Міністерством фінансів. Вони всі централізовано йдуть наверх. Міністерство фінансів робить так звану верифікацію доходів і призначеної субсидії. І коли виявиться, що в людини у декларації і в заяві не вказано усі ті доходи, які шляхом верифікації вияснено Міністерством фінансів, бо нам це також недоступна база, і ми не можемо знати відразу, що ж там у людини є. І тоді відповідальність падає на людину. Такі випадки знаходяться. І тоді людина або повертає суму нарахованих субсидій, або ми вимушені будемо звертатись до суду. Тому що якщо ми цього не зробимо, то держава звинуватить у корупційній діяльності працівника управління, що він завідомо призначив незаконну субсидію. Я це говорю для того, щоб кожна людина, кожна сім'я знала, що відповідальність несе і сам заявник, і працівник управління праці соціального захисту населення за подані дані, за перевірені дані, за заповнені і те, що вводиться у комп'ютер. Це дуже важливо, тому що коли наступає відповідальність, то заявники кажуть, а нам цього не розказали, а ми цього не знали, не дивлячись на те, що в самому бланку заяви все це написано, людина розписується. Люди повинні знати, що сьогодні звертатися за субсидію обов'язково у таких випадках прямо в постанові Кабінету міністрів передбачено. Де проживає людина, де зареєстрована, якщо там особа знаходиться за кордоном, усіх цих випадків, якщо орендоване житло, якщо це внутрішньо переміщена особа, тобто є вимоги до певної категорії людей, що повинні в обов'язковому порядку подати заяву і декларацію. Але вияснити, хто ж із них такий, це можна тільки після того, як людина прийшла і написала цю заяву і декларацію. Ми дійдемо буквально до кожної людини. Якщо хтось захворів, прийде соціальний робітник. Якщо це сім'я з дитиною, прийде фахівець соціальної роботи. По громадським організаціям ми також проводимо прийом безпосередньо у тих громадських організаціях. Це для нечуючих, це для людей позору, це для тих людей, які на візках. Абсолютно з кожною людиною у нас іде перемовини. Ми охопили увагою буквально кожен мікрорайон. Те, що в наших силах, те ми будемо робити. Щоб кожну сім'ю, яка має право, щоб ми могли її своєчасно призначити субсидію. Але там, де вище наших сил, вище наших можливостей, ну що ми можемо? Написати пропозицію? Якимось чином підказати цій сім'ї, що ж треба зробити? Особливо найбільша питома вага незадоволених людей, там, де зареєстровані працездатні люди, які не працюють офіційно. І це навіть більша частка, чим тих людей, що за кордоном. Тому законодавець поставив нас у нерівні умови з Тальнівським районом, з Христинівським. Тобто для міст обласного значення навіть повноваження комісії, які раніше мали право призначати як виняток, сьогодні обмежені. Сьогодні для того, щоб на комісії розглянути таке питання, де людина працездатного віку зареєстрована, не працює, не має доходів, і той період береться в підрахунок, ми не можемо винести навіть на комісію. А чому? А тому, що там, де міста обласного значення, особливий підхід, і так прямо це в положенні прописано.
І міський голова також Асоціації міст про це написав, що це дискримінація до людей, які проживають у районних центрах і в містах обласного значення. Що для того, щоб винести питання на комісію, треба сплатити три місяці підряд єдиного соціального внеску. Раз, щоб була довідка ЛКК, чого ж людина не працює. Два, і третя умова, що цей період не перебував ніхто із членів сім'ї за кордоном. Тільки в цьому випадку ми можемо розглянути питання на комісії. І процес на комісії, ми зробили собі табличку, ми також подамо на сайт, в яких же випадках можна на комісію звернутися. Непрацюючим працездатним особам на збільшену площу. Непрацюючим, непрацездатним. А це люди з інвалідністю, а це люди похилого віку, ну і ті, які в зв'язку із пенсійним віком не отримують пенсію за відсутності стажу, а соціальну допомогу. То площа також зменшена, на яку може бути комісія, для одної особи 63-53, 48-87 плюс 30% від цієї соціальної норми. Раніше було на всю площу, тепер для одної людини 63-53, для двох 81-28, не більше. От. Також на комісію, якщо у працездатних відсутні доходи, і або дохід менший мінімальної зарплати, або не сплачено ЄСВ, то, я вже сказала, наявність медичної довідки, сплата за два попередніх і поточна, і не перебуває більше за кордоном. Також лише для міст обласного значення ми маємо право, не то, що маємо право, ми зобов'язані припинити, якщо нам із пенсійного фонду, з персоніфікованого обліку фіскальної служби надійде, що людина припинила виплачувати єдиний соціальний внесок. Це тільки для міст обласного значення. І ми зобов'язані будемо припинити. Ну, якщо оренда житла на комісію, ВПО зареєстровані, але фактично не проживають. Це також було дуже багато питань, коли ми у мікрорайонах приймали. Якщо не проживають, а зареєстровані, то ми приймали рішення, маємо право на комісії прийняти рішення, але в тому випадку, якщо не перебуває член домогосподарства за кордоном більше, ніж 60 днів. До речі, якщо за кордон їде бабуся, доглядати дітей, бо сьогодні такі сім'ї, і скільки вона там буває, для неї таке право не поширюється. Тобто вона має право на субсидію, навіть якщо вона там доглядає внуку, але в разі, якщо вона пенсіонерка. І це вона підтвердить нам. Коли розділені особові рахунки, це також виноситься на комісію, якщо це не члени сім'ї, бо членам сім'ї не можна розділяти особові рахунки. Врахування в дохід одного розміру прожиткового мінімуму через складні життєві обставини, тобто не 2, 3, 4 мінімальних там зарплати, це в тому випадку, коли відповідно до закону про соціальні послуги або про соціальну допомогу сім'ям з дітьми, то визначено там, хто ж має право на такі підстави, хто опинився в складних життєвих обставинах, то теж ми можемо враховувати один прожитковий мінімум. Ну, врахування фактично розміру державних допомог. Якщо звернулися люди пізніше, ніж 2 місяці, то для того, щоб з початку сезону, це вперше, коли звернулися, також на комісію. От тепер призначення з початку сезону, коли у людини борг. Борг виникає по двох причинах. Або заборгували усі платежі і треба зробити реструктуризацію, або не сплачували обов'язкову плату. Нам надходить з комунальних служб повідомлення і ми повинні припинити. І про припинення, про поновлення в разі заключення реструктуризації або сплати боргу, це також питання буде розглядатися на комісії. Раніше такого не було. І ми дуже просимо людей, це нововведення, знову ж таки цим положенням, що раніше люди не зобов'язані були платити обов'язкову плату, тому що в них була як наче переплата, що вони економили, і була переплата за рахунок своєї зекономленої суми, вони протягом призначеного терміну субсидії могли покривати поточні свої фактичні витрати. Зараз це втрачено. Кожна людина зобов'язана обов'язкову плату платити щомісяця. І ми сьогодні, поки не призначена субсидія, рекомендуємо, дуже рекомендуємо сплачувати по минулому році. У кого була призначена субсидія, то треба платити по минулому році, щоб не виникла заборгованість. Або заборгованість дуже легко, 340 гривень.
Це не так багато, але ми вже повинні будемо припинити і через комісію, на комісію розглядати. Ми будемо проводити комісії частіше, ніж раніше. Треба обов'язкова присутність кожної людини на засіданні комісії, тому що якщо людина хоче від держави отримати якусь суму, вона повинна прийти, написати заяву на комісії перед членами комісії, розповісти, що ж у неї таке склалося, що вона дуже нагально потребує цієї субсидії. Ну, потім припинення, якщо припинення також у нас буває, коли зміни у складі зареєстрованих, придбання майна, перебування за кордоном, несплата ЄСВ. От, тому дуже прошу за цим стежити і дивитися. Працює гаряча лінія. Ми відкрили такі гарячі лінії 368-42, 345-26, 402-55. Є телефони мобільні, мої, заступника з цих питань, от, також заступника начальника відділу, все це доступно на наших сайтах, це на дверях в управлінні знаходиться. Я дуже прошу, в разі незадоволення вирішенням того чи іншого питання, звертайтесь особисто до мене для того, щоб ми могли по кожній конкретній ситуації роздивитися вашу сімейну ситуацію, подивитися, що можна допомогти на нашому рівні. Якщо ми не зможемо вирішити, які нам треба написати доверху пропозиції, якщо вони в разі колись будуть враховані, але також треба розуміти, що це йде процес певний, да, і певний час займає пропозиції до прийняття змін до законодавчого акту. Дуже важко людям сьогодні виживати. Наше завдання полягає в тому, щоб допомогти у цих складних соціально-економічних умовах вижити кожній сім'ї. Таке доручення міського голови, міської влади, депутатів, і це наше основне сьогодні завдання. Буду рада вашим приходу.